Сума виплат на дитину зараз не залежить від прожиткового мінімуму та кількості дітей у сім'ї. Допомога становить дещо близько 41 тисячі гривень. Ця сума включає в себе 40 прожиткових мінімумів, встановлених на момент прийняття закону 1 січня 2016 року. Розмір виплат у нас для всіх дітей вже одинаковий, що як для першої, так і для другої. Розмір допомоги становить 41 280 гривень. Перша частина 10 380 гривень виплачується одноразово, а решта рівними частями по 860 гривень протягом 36 місяців. Якщо ж у сім'ї народилася двійня або трійня, то проводяться виплати на окрему дитину, а не на усіх разом. Причому послідовність визначається часом їхнього народження. Тобто у разі народження двійнят сума виплат складе 82 560 гривень, а у разі трійні – 123 840 гривень. Однак є й одна умова, про яку варто знати. Виплачується за умовою, якщо заява про призначення цієї допомоги надійшла протягом 12 місяців від народження дитинки. Якщо цей термін пропущено, то допомога при народженні вже, звичайно, не призначається. Так передбачено умовами постанови. Аби отримати допомогу, треба поквапитися зібрати усі необхідні документи і здати їх у чітко визначений для цього термін. 30 листопада 2016 року було внесено зміну до постанови про порядок призначення державної соціальної допомоги, яким дещо спрощено надання пакету документів для призначення допомоги при народженні дитини. А саме заява може бути надіслана в електронному вигляді з використанням телекомунікаційних систем, але за однією умовою, що заява буде підписана цифровим підписом. Якщо заява надійде в управління без цифрового підпису, то громадянин зобов'язаний протягом місяця підписати заяву особисто. Окрім заяви, необхідні паспорт або ж інші документи, які посвідчує особу, та ідентифікаційний код або ж їхні копії. Окрім того, потрібна копія свідоцтва про народження дитини. Щодо копії рішення про усиновлення опіки, то її подають лише опікуни. Ну, як сума допоміжна на гігієнічні засоби, хіба ж може бути. А так, для дитини точно не вистачає. Ви отримуєте щомісяця скільки? 840. 840. А одноразова скільки була? О, 12 чи 11, вже точно не пам'ятаю. Та дитина тепер то розкіш дійсно. Суміш, нутрилон, кожен тиждень дати 500 гривень. Кожен тиждень, не місяць, потрібно. Лише кубу годувати і поміняти памперси, не одяга, там, коляска, постіль для дитини, що далі там треба. Набагато, мало майбутнє, не 800. Ну, я думаю, 1000-2-3, то як мінімум, тому що дитині потрібно памперси, потім харчування. Ну, не всі діти грудним вигодовуванням, хтось купляє, а одяг їй купити. Наразі у Хусті за призначенням допомоги при народженні дитини торік звернулося 1443 родини. І вже 20 за перший місяць року.